Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Катю, ти друга наречена у скаженому весіллі. Тобто друга донька Середюка, який знову намагається розстроїти весілля. Чи дивилася ти першу частину скаженого весілля? Там наречена була ось така, я буду нареченою іншою. Я подивилася, звичайно, першу частину. Мені хотілося просто зробити максимально іншою. Це була якби моя професійна місія – зробити максимально другою. І вона дуже схожа з батьком. Такий момент, коли ми знімали одну сцену, до мене підійшов режисер і каже, коли ти сваришся з ним, у нього роздуваються ноздрі, і в тебе не рідні, але це так сталося, що ви абсолютно як тато і да-да, і донька. Ти дівчина, в якої було весілля, на жаль, з чоловіком ти розлучилася, але досвід весіль в тебе є. Не було весілля, тому що була така важка ситуація у Києві, тому я розуміла, що це наче як не дуже правильно робити якесь пишне весілля, тому ми це зробили просто вдвох. Ти до сих пір, окрім як в кіно, сукню білу не вдягала, Івельон. Не було в мене такого, але мені дуже хочеться, ну, десь всередині, але щоб так 5 днів відмічати, щоб це все було дуже таке пишне, щоб навіть була моя класна керівниця, яка була там в школі, щоб вона теж плакала, щоб вона все дивилася. Чи не робити взагалі, а якщо робити, то робити це дуже пишно. Ти не з тих акторок, хто забобонний. Є акторки, які не одягають весільні сукні на зйомки, вельони, не лягають в труну. Ну, знаєш, багато є забобонів акторських. Лягала, в мене таке було, да, коли я знімалася з квартетом. І я не забобонна з цього приводу. Я розумію, що це образ, і я актриса, і я маю робити все, що мене просять. Чи вільне серце зараз, Катя? Вільне. Чи багато залицяльників? Тому що ти акторка, багато знімаєшся. Я така людина зі мною, як поспілкуєшся, якщо щось не то, то я відразу кажу ні. Чао, персик не доспів. Ось, тому, ну, якось дуже багато проєктів, друзі, якісь мандрівки, тому хтось є, когось нема. Ну, мені подобається цей статус. Сьогодні ми з тобою зустрілися напередодні Нового року. В тебе є традиція. Ти Новий рік зустрічаєш з родиною, з батьками обов'язково в Києві. Ну, це вже традиція, це в крові, я не знаю. Ми вдома, в нас грає обов'язкова різдвяна музика. А оскільки ми не їмо м'ясо з мамою вже досить таки довго, ми готуємо олів'є листунцем, тобто в нас є свої страви. Батько відповідає за соління, в нього там все, він десь рік приберігає оці якісь баночки, які він відкриває, це все робить, да. Тобто батько футболіст, ще й робить закрутки. Є, да, в нього ще ковбаса, яка там спеціальна, домашня, він це все робить. І він настільки сервірує це все красиво, що навіть мама так не вміє.